понеділка по четвер. Мої вітання. Є такі історії, які навіть в найхолоднішу погоду зігрівають серце. Льодовиковий період. Хто за другий раунд? Неси теплі пледи та дивись усією родиною. Пригоди дивакуватої сімейки продовжуються. Льодовиковий період 2. Глобальне потепління. Випробування для найхоробріших здолають лише найдружніші. Льодовиковий період 3. Ера динозаврів. Ух ти! Якщо до всіх халеп додати ще й клопоти про бабуню, то вийде ще одна крута серія. Льодовиковий період 4. Континентальний дрейф. Чого вирячилося з боченці? Леді вже не може ванну прийняти. Дивись улюблене з найхітовішого. З понеділка по четвер о 20:00. Ви не уявляєте, яким раді вас бачити. На ТЕТ.